Долучаємо до нашої розмови Ігоря Романенка, заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України в 6-10 роках. Пане Ігорю, добрий вечір. Доброго вечора і вам. Говоримо сьогодні про те, що ворог перегруповує свої війська, і там були домовленості, там попередні, та зрозуміло, що вони сказали, що спершу відведуть війська, але всі говорять про те, що це просто перегрупування військ. Чого нам очікувати, на вашу думку, в найближчі кілька днів від Росії? Якщо декілька днів, то фактично вони проводять роботу щодо формування свого резерву за рахунок скритого відмобілізування. А крім того, сьогоднішнього дня у них почався призив. Це юридично в документах визначено 134,5 тисячі. Але це умовно, тобто вони будуть набирати скільки зможуть, а їм треба багато, бо в першій операції, яку зірвали Збройні сили України, було знищено досить багато живої сили противника. І в цілому оцінка і наша, і фахівців закордонних відносно того, що третину як живої силі, так і в техніці, озброєннях ми перемололи. Але дві третини залишаються, і вони поповнюють. Тому нам треба готуватися далі, формувати свої резерви, підсилювати свої збройні сили і готуватися до рішучого другого етапу, який може наступити протягом тижня, 10 діб десь. Пане Ігорю, от ми з паном Русланом говорили про те, що перша фаза їхнього повномасштабного вторгнення провалена. Це визнають всі у світі, і, напевно, і в Путіна теж визнають, просто публічно про це не говорять. Вона тривала там, близько місяця, можемо казати, так? Ми там згуртувалися, налаштувалися. Друга ця фаза, це друга спроба щось показати нам, українцям і світу, нібито вони щось тут варті. Наскільки вона може бути тривалою, як гадаєте? Я думаю, що протягом десь такого ж часу, але як у них там піде, а скоріше всього, як ми зможемо організувати це і дати їм відсіч, і перемолоти і наступну, наприклад, там третину, чи скільки більше зможемо, стільки буде краще для відстоювання інтересів України. Тобто, але цей етап, на мій погляд, важкий був перший. Ми його подолали. По суті, це була перемога наша, психологічна, професійна. Але другий етап рішучий відносно того, яким чином далі буде складатися ця війна. І тому треба всяка підтримка наших збройних сил, єднання нашого народу, і ми переможемо.